Бойовики знову порушують режим припинення вогню. Вночі і зранку вони продовжили обстріли українських позицій на сході. Найбільш напруженою була ситуація біля Дебальцево та прилеглих населених пунктів. Як пройшов день в зоні АТО у нашому наступному матеріалі. Двічі за добу бойовики штурмували наші блокпости біля Березового та Красногорівки, але українські бійці відбили ці атаки, повідомили у прес-центрі РНБО. Поранено 4 військових. Їх евакуювали до лікарень. Зранку бойовики двічі атакували зградів і диспетчерську вежу Донецького аеропорту. А по обіді в соцмережах з'явилася інформація, що терористи підтягують до аеропорту танки, зенітні установки і міномети. Про передислокацію військ у місті повідомила й Донецька міськрада. В місті очікували на потужний штурм аеропорту. У самому Донецьку стрілянина не вщухала всю ніч. Пошкоджено газопровід. Без палива залишилася котельня видавництва «Донеччина». Протягом дня гарячими точками в зоні АТО залишалися Дебальцеве, Вуглегірськ, Красногорівка, Авдіївка, Гранітне і Ясиновата. На півдні терористи двічі застосовували важке озброєння поблизу Новолаз Петельманівського району. Із танків бойовики вели вогонь і по Павлополю неподалік Маріуполя. Загалом за минулу добу в зоні АТО поранено 8 українських військовослужбовців. У прес-центрі РНБО розповіли, як поводилися бойовики, залишаючи село Кримське на Луганщині. Після звільнення села виявилося, що терористи жорстоко розправилися з місцевими мешканцями, які підтримували Україну, зокрема двох чоловіків, батька та сина. Бойовики катували у підвалі, а 43-річного депутата місцевої сільської ради Геннадія Хитренка бойовики розстріляли з автомата прямо у дворі рідного будинку. І одразу після звільнення села тут почали ліквідовувати пенсійну заборгованість. Від початку бойових дій з квітня цього року там не було жодних соціальних виплат. Загальний борг лише в Кримському перевищив 5 мільйонів гривень. Привезли сюди 5 мільйонів гривень квітень, травень, червень, крім липня. Бо за липень все велике військо Донської пограбувало всі пошти і грошей нема. Іде інвентаризація, їм виплатять потім. Ірина Романова, новини, телеканал Інтер.